Вітаються у цьому випуску тижня «Енерго». Це солодке слово «дивіденди». У ПАТ «Хмельницькобленерго» відбулися загальні збори акціонерів. Про що говорили і як вирішили ділити прибуток? Хто думає, що збори акціонерів – то лише розподіл дивідендів, той глибоко помиляється, адже наявність цих самих дивідендів – то дуже чіткий індикатор стану акціонерного підприємства та й загалом фінансово-економічного клімату держави, в якій це підприємство функціонує. Так от, стверджує виконувач обов'язків генерального директора ПАТ «Хмельницькобленерго» Олег Козачук. Зважуючи минулорічні показники роботи очолюваної ним компанії і тенденції року нинішнього, можна зробити обережний прогноз. Найгірші часи для української економіки вже позаду. Ми відштовхнулись від дна і починаємо вибиратися нагору. Можливо, це більше інтуїція, ніж реальність. Але свої міркування керівник «Обленерго» переконливо підкріпив цифрами, які оприлюднив перед учасниками річних загальних зборів ПАТ «Хмельницькобленерго». За підсумками діяльності 2016 року ПАТ «Хмельницькобленерго», незважаючи на складнощі та прояви кризових явищ в економіці, інфляції, з конфліктом на сході України, невизнаною анексією Криму, а також враховуючи період проведення багатьох реформ в Україні і соціально-політичних змін, отримано позитивні результати фінансово-господарської діяльності, збільшення товарної продукції, отримання прибутку, дотримання нормативного балансу електроенергії. Менеджмент вживає невідкладних заходів для стабільності та поліпшення економічного стану товариства з метою мінімізації та недопущення будь-яких негативних наслідків та ризиків. За 2016 рік покращились показники експлуатації електромереж, реалізації електроенергії, рівень розрахунків з оптовим ринком електроенергії, закуповану електроенергію. І по результатам 2016 року він становить 100,73%. Реалізовані організаційні та технічні заходи дозволили повністю взяти під контроль технологічні витрати електроенергії і поступово їх зменшувати, що є одним з факторів ефективності діяльності. Хочу наголосити на тому, що в 2016 році компанія повністю розрахувалася з заборгованістю з ДП «Енергоринок», і на сьогодні ми працюємо в режимі авансування ДП «Енергоринок». Крім того, в минулому році компанією було здійснено великий технологічний ривок завдяки реалізації інвестиційної програми. В рамках інвестиційної програми здійснено будівництво ЛЕП-10 20 кВт 19,69 км, реконструкцію ЛЕП-04 35 кВт 31,46 км, у тому числі реконструкцію електромереж 0,4 кВт з магістральними ізольованими проводами 24,19 км, будівництво закритої підстанції глибокого воду Прибузька, реконструкцію підстанцій Дунаєвці, Івашківці, Славута, Лісові Гринівці, Жилинці, ОПУ підстанції Дунаєвці та 15 штук ТП РП 10-20 кВт. Значною подією є введення в експлуатацію унікальної закритої трансформаторної підстанції глибокого воду 110x10 Прибузька з кровою 110 кВт та у АСУ ТП в місті Хмельницькому, яка була введена в лютому 2016 року в експлуатацію і по своїм характеристикам і роботі вже більше року показує свої високі показники технічні роботи. Активно діє на підприємстві і програма енергозбереження. У багатьох відокремлених підрозділах компанії завдяки заміні газового опалення на інші джерела теплопостачання вдалося не лише заощадити чималі кошти, але й водночас зробити мікроклімат приміщень значно теплішим у буквальному сенсі. Крім того, завдяки організаційним і технічним заходам вдалося відчутно зменшити втрати електроенергії. Красти кіловати тепер майже неможливо, і втрачається їх через неякісне обладнання теж набагато менше. Завдяки впровадженню організаційних та технічних заходів значно зменшено технологічні витрати електроенергії, чим у 2016 році зекономлено 42 майже мільйони кіловат-годин електроенергії, вартість якої складає 67 мільйонів гривень. Впроваджено автоматизовану систему комерційного обліку електроенергії на регіональному рівні. В 2016 році 4 райони електричних мереж, а саме Хмельницький міський, Кам'янець-Подільський міський, Шепетівський та Славутський РЕМи на регіональному рівні отримали систему повністю контролю. 4 цих райони складають більше 50% споживання всієї області.
Участь у зборах взяли 29 акціонерів та їхніх представників, які загалом представляють інтереси власників понад 90% акцій компанії. Був серед них і представник найбільшого акціонера – держави, якій належать трохи більше 70% цінних паперів. Найбільше уваги учасники зборів приділили звіту очільника Хмельницькобленерго і почули для себе відрадну новину. Минулий рік компанія закінчила з прибутком, тож на зборах ухвалили половину цих грошей спрямувати на виплату дивідендів. Крім того, збори затвердили основні напрямки діяльності товариства у 2017 році та обрали новий склад наглядової ради. Далі у випуску. Тривимірний світ на площинах полотен. Нова художня виставка у сервісному центрі «Хмельницькобленерго». Завдяки таланту художниці Оксани Авдикович та її юних учнів, великі яскраві писанки виписані на полотні так майстерно, що виглядають майже тривимірними. Відвідувачам сервісного центру компанії «Хмельницькобленерго» не вдивину споглядати творчість талановитих майстрів пензля, адже художні виставки тут проходять регулярно і змінюються чи не кожен місяць. Та щоразу це занурення в абсолютно новий океан, ім'я якому – внутрішній світ художника. І неважливо, в якому жанрі виконані полотна. Головне – уміти передати, зачарувати і, якщо потрібно, нав'язати власне сприйняття прекрасного. Цього разу в експозиційній частині сервісного центру ПАТ «Хмельницькобленерго» править бал декоративно-прикладне мистецтво, представлене полотнами викладачки Волочиської школи мистецтв, члена Національної спілки майстрів народного мистецтва України Оксани Авдикович та її учнів. В минулому році також до Дня Незалежності України тут відбулася перша виставка дітей і її вчителя. І вона пройшла дуже успішно. Багато працівників нашого сервісного центру її відвідали. Були дуже позитивні відгуки, і навіть були такі пропозиції. Нарешті ви привезли, тобто показали нам чудові роботи, які дуже можна довго розглядати і довго над ними задумуватися і оцінювати. Настільки вони позитивно заряджають душу і заставляють заглиблюватися в якісь такі мистецькі речі. І цього разу до Дня Великодня сервісному центру «Хмельницькобленерго» знову ж вдруге вже виставка Оксани Авдикович і її дітей. Тільки виставка вже спеціально підготовлена до цього свята. Картини підібрані чисто великодної тематики, оскільки це свято дуже цінується в Україні. І ми можемо побачити чисто тематичні роботи, пов'язані з цим святом. Виставка була відкрита напередодні Великодніх свят, і вже немало відвідувачів сервісного центру мали змогу її ретельно роздивитися та надихнутись побаченим. Однак полотна перебуватимуть там ще кілька тижнів, тож заходьте і долучайтеся. Дивіться далі у програмі. Стріпнули лівим рукавом, стріпнули правим і ударив потужний струмінь. У підрозділах компанії перевіряли стан пожежних гідрантів. У відокремлених підрозділах компанії тривають практичні навчання з цивільного захисту. До участі в них залучають широкі верстви – від членів добровільних пожежних дружин до керівників найвищого загону. Дати відсіч стихії повинні вміти усі, адже лихо не питає, яка у кого посада. Отже, підрозділи компанії один за одним проводять у себе масштабні навчання із залученням працівників служби з питань цивільного захисту, пожежної безпеки та екології, членів пожежно-технічних комісій і добровільних пожежних дружин. Всі вогнегасники на місцях, і вони зовсім не бутафорські. У цьому змогли переконатись учасники навчання, що відбулися на базі гуртожитку компанії та відомчого дитячого садочка «Сонечко». А ще перевіряли стан готовності гідрантів. Адже на порозі літо – пора підвищеної пожежної небезпеки. Тож у «Хмельницькобленерго» заздалегідь дбають про те, щоб зустріти її в повному озброєнні. І в «Сонечку», і в Хмельницькому сільському ремі, де прийшли
пройшли подібні навчання, все протипожежне знаряддя виявилось у повній готовності. Розкотивши свої рукави по всій прилеглій території, пожежники наповнили їх водою та заходилися гасити умовні загоряння, а ще вчилися оперативно евакуювати людей із небезпечних місць. А поки мужні герої-рятівники виносили умовно потерпілих дітлахів із реального дитсадка, інші діти малювали пожежну машину з натури. Крім того, на базі навчально-методичного центру безпеки та життєдіяльності Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області відбулись дводенні спеціальні навчання з пожежної безпеки для керівників відокремлених підрозділів компанії. В яблуневому саду чисто, а незабаром стане ще й гамірно. У Жилинцях готується до літа. Весна покаже, хто де змітив. Так звучить дещо видозмінена відома приказка. Та насправді навіть територія, де ніхто не насмітив, теж потребує віника. Бо завжди після зими залишається опале минулорічне листя, обламані вітром гілочки сушняку та інші залишки колишнього буяння природи. Тож любителям фізичної праці навесні є де розім'яти м'язи. Тут тобі і фітнес, і медитація. Так вийшло й цього року. Дбаючи не лише про чистоту довкілля, а й про здоров'я своїх підлеглих, керівник компанії «Хмельницькобленерго» Олег Козачук видав наказ про проведення двомісячника з благоустрою території. Тож у компанії, мабуть, не залишилося жодного підрозділу, крім, звісно, оперативних бригад, який не делегував би своїх кращих представників на виконання цієї благородної місії. За лічені години подвір'я ремів засяяли білизною свіже вибілених бордюрів, а на асфальті залишились неприбраними хіба що наночастки пилу. Та наймасштабніша битва за чистоту розгорілась у Жилинцях, на території лікувально-оздоровчого комплексу «Яблуневий сад», куди висадився цілий десант із представників усіх дирекцій компанії. Вдалині від недремних очей начальників та на свіжому повітрі робота кипіла, наче в прапорщика на дачі. Щоправда, тут спостерігалося більше ентузіазму, бо після марудної кабінетної зими така вилазка на природу сприймалась як манна небесна. А ще більше самовдоволення додали вичищені газони та чисто вимитені алеї, на які вже зовсім незабаром упевнено ступить нога першого школяра, що приїде сюди відпочивати на першу табірну літню зміну. Шановні подоляни, у вас є чудова можливість подарувати вашим дітям 21 день абсолютного щастя. Відпочинок в одному із найкращих таборів України – Джерельці. Цікаві ігри, концерти, екскурсії, конкурси та розваги, прекрасні побутові умови, смачне та поживне харчування, кваліфіковане медичне обслуговування, а ще плавальний басейн, сучасний стадіон, художня майстерня, спортивний та музичний гуртки, комп'ютерний клас. Їхнє дозвілля проходитиме змістовно, насичено та безпечно. І все це у супроводі ретельно підібраного професійного персоналу. Незабаром розпочинається новий сезон в нашому оздоровчому дитячому закладі «Джерельц». Хочу нагадати, що таборові зміни розпочинаються 9 червня, 3 липня і 27 липня. Тривалість зміни – 21 день. Придбати путівки можна в онлайн-магазині на сайті ПАТ «Хмельницьобленерго». 3 тижні, проведені у Джерельці, залишаться для ваших дітей найприємнішим спогадом про цьогорічне літо. А ще зроблять їх дорослішими та відповідальнішими. Та й у батьків буде нагода трохи відпочити від юних збитків і пригадати забуті радощі життя.